Підозрюваних у підпалі асфальтного заводу затримали в Одесі. Навчання резервістів відбулося на полігоні «Широкий Лан». Доброго ранку, в ефірі новини на «Йомик.Лайв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. В Одесі в ході спецоперації з залученням миколаївських правоохоронців затримано двох підозрюваних у підпалі асфальтного заводу, що у Новому Бузі. Про це стало відомо під час прес-конференції керівників правоохоронних органів. Правоохоронці збирали докази та вистежували підозрюваних протягом 5 місяців. В ході обшуку один з них намагався втекти через вікно на 4-му поверсі по зв'язаних простирадлах. За місцями мешкання двох фігурантів слідчі вилучили мобільні телефони, які використовували для зв'язку, та автомобіль. Спецпідрозділами нами був здійснений виїзд до міста Одеси, де ми провели 14 обшуків, затримали 3 чоловік, двоїм з яких повідомили про підозру. Зараз ми їх доставляємо до суду для обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, 22 лютого до правоохоронців надійшло повідомлення від охоронця асфальтного заводу про те, що вночі невідомі потрапили на територію підприємства. Побили охоронця, зв'язали його мотузкою, після чого підпалили щитову пульту управління та генератор підприємства запальною сумішю. Звільнившись, чоловік викликав поліцію та рятувальників. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальні провадження за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна» та частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». На полігоні «Широкий Лан» відбулись навчання резервістів та бойове злагодження підрозділів 28-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Георгій Гузев до 28-ї механізованої бригади потрапив у 2014 році по мобілізації. Тричі був в зоні проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Під час цих навчань його завдання – захист танкоопасного напрямку. У складі групи з 4 чоловік він спостерігає за дорогою, де може з'явитися ворожа техніка. Коли з'явиться танк або інша техніка противника, знищувати її за допомогою цієї зброї. Поруч із Георгієм його помічник Дмитро з позивним «Снікерс» розповідає, демобілізований довго не зміг знаходитись вдома. Після навчань планує підписати контракт. Його завдання на полігоні – допомога оператору протитанкової радіокерованої ракети. За командою допомогти виставити зброю і потім подавати все необхідне для роботи. За задумом, бригаду розділили на 2 табори. Один наступає, інший тримає оборону. Особовому складу та командуванню батальйонів відомі тільки загальні положення ходу навчань. Нюанси повідомляють протягом заходу. Батальйон втратить наступальні можливості, не зупиниться. Я можу з прийом. Які будуть вводні, які будуть перешкоди на їхньому шляху, як в 2014 році. Все ми беремо, тільки підчеркуємо свій опит. Ми в 2014 році не знали, що взагалі відбувається. Так? Здесь, звісно, це буде застосовано для того, щоб командир батальйону адекватно приймав рішення, доводив їх до своїх підлеглих і вимагав, щоб вони його вимоги виконували. Позивний «Оскар» – командир 1-го механізованого батальйону. Завдання його підрозділу – наступ. Він розповідає, після отримання бойового досвіду навчання тривають інакше, без дотримання застарілих методик. Вже ми не діємо так, як це було раніше, по книжці, по стандартному. Основні елементи так відпрацьовуються, але потрібно ще мати розуміння та діяти, включати фантазію, скажімо так, різні, випробувати компромісні ситуації, експериментувати, там багато насправді моментів, яких можна, якщо раніше виконувалось, скажімо так, в одному направленні, то зараз можна це вже якось різноманітнити і проявляти свою ініціативу, включати логіку, фантазію, даби десь якось ввести в оману противника, там нанести більше враження, там менше, там здійснити маневр, обхід. Загалом ми тут воювали батальйоном на батальйон. Захопили. Це вже 2-га лінія оборони. Ми її, виходить, вже захопили і закріпилися на ній, стали в оборону. Було загородження з мін, ми його подолали, далі розвернулися в бойові розрахунки і почали наступ на опірний пункт противника.
Позивний «Протон» – командир батальйону, який тримає оборону. Розповідає, його підрозділ має достатній бойовий досвід, аби утримувати позиції. Втім, сценарій інший. Одним з етапів було просто-напросто саме головною задачею їх кому нагадати, а кому просто вдосконалити свої навички. Якщо інші підрозділи навчаються за сценарієм, у медичної служби чергування справжнє, розповідає Олександр Халкін, старший бойовий медик мінометної батареї. Від виснаження були проблеми, було хтось там пошкодив ночі, йшов. Ну, тобто на навчаннях у нас травми, якщо і потрапляються, то якесь таке. Тобто немає щось серйозного, тобто там вибухів, фактично побудова. Тобто на навчаннях військових безпечніше, ніж в місті в мирний час. По завершенні навчань – аналіз проведеної роботи. Тактичне навчання батальйонів, вони проходять на єдиному тактичному фоні, де ми помічаємо собі всі ці недоліки, всі ці промашки, досвід новий, який ми здобули в ході проведення даних навчань. І після цього ми проводимо аналіз дій підрозділів, не в залежності, які наступали, які оборонялись, а, скажімо так, всіх учасників даного заходу, де ми розбираємо кожний підпункт. Злагодження підрозділів тривають на полігоні 2 тижні. Після резервісти повертаються до цивільного життя або підписують контракт на постійну службу. Бригада далі нестиме службу у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Марія Савицька, новини на Суспільному, Миколаївщина. На цьому ранковий блок новин на Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.